Бажаю вам насамперед здоров'я, бо без нього, напевно, нема нічого. Кохання, щастя, нехай вас Господь Бог оберігає, а матінка Божа допомагає. І дуже-дуже багато діточок. Бажаю всього самого-самого-самого. Нехай доля та, що вас вела, нехай веде. Веде. А там, де заведе, там вже встанете і наробите дітей, внук. Потім на внуків почекаєте. Там мама вже вам дивиться, бачите, як сміється, хоче поколисати Боля. Всьому самого-самого-самого. Чого ви просто собі бажаєте, ми вам того самого бажаємо, всі гості, всі, які тут є, всього самого-самого. І наша Соломійка теж передавала вам вітання.